Далі, друзі, будемо говорити про важливе, про дуже важливий аспект життя українців. І перш ніж ми представимо вам нашого гостя, будь ласка, подивіться уважно на наступні опитування, адже тема бідності, на жаль, в Україні досі актуальна. Бути бідним – це престижно. Не знаю, я не бідний. Тут все індивідуально. Може, чоловік з мільярдами вважає себе бідним. Я була студентка, я розуміла, що у нього там якась ограничена дуже сума. І якісь наступні поступлення фінансові не мають якоїсь стабільності. Да, зараз відчуваєте бідність? Именно в данный момент он какой-то протяжении нет. Полноценная себя личность, я считаю, которая может обеспечить все необходимое. Коли людина себе десь обмежує, то це вже є той момент, коли вона не може щось собі дозволити. Таке ж вона хоче, щоб відчувати себе достойно. Дуже такий стан, не знаю, як вам сказати. Ну, це треба пережити просто і нікого в цьому не звинувачувати, тому що так сложились. Склались обставини, ми зовсім не керували тим, що відбувалося. Ну все, треба це пережити і йти далі. Не знаю, мабуть, що ні. Ну, може, один раз, коли один раз я купував черешні, я їхав на дорогій машині і розумів, що це криза була, що це кошти, які я купую черешні, останній, мені ні за що заправить мій Lexus. Це було таке. Люди самі себе не стимулюють працювати, встати, піднятися і піти. Краще піти десь щось попросити, в когось там обманути чи вкрасти, чи просто сказати дуже багато сюди, коли пандемія. Ви колись відчували себе бідним? Себе не відчував. Ніколи таких ситуацій не було? На щастя, ні. Нічого. Ви колись відчували себе бідною? Ні. Бідність. Не було хліба, був голод, 47-й рік, голодовка. Після цього було вже там такі черги за хлібом, за всім абсолютно. Треба, щоб менше крали державні посадовці і бізнесмени, які не державу не платять, а собі в кармани беруть все. Від цього ніхто не застрахований. І просто хтось буде радий, тому що має, а комусь буде. Комусь цього буде замало. Це з голови, дуже багато в чому з голови. Хоча дійсно, безумовно, є люди, на яким не вистачає на щось, на таке, ну, на ліки. Тоді я вірю в те, що якщо людина хороша, то знайдуться ті, хто допоможе. Що означає для вас бідність? Можливо, були такі моменти, але недовго. Коли без роботи був? Коли не вистачало грошей, ну, такий якийсь момент. Як думаєте, методи боротьби існують? Методи боротьби? Можливо, самоосвіта, саморозвиток. Ну, якщо вам сподобалося це відео, пропоную підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути разом з нами. А я рекомендую ставити лайки, писати приємні коментарі і вмикати той дзвіночок, аби ви знали першими, коли виходить нове відео на каналі. We'll be right back.